за часів там 2-3-4 роки назад він використовувався, ну, взагалі жахливо, там то якісь цирки приїжджали там і платили по... Ну, тобто з цієї ділянки, яка абсолютно не використовувалась, місто отримувало по 20-30 тисяч гривень на рік. Абсолютно неефективне було використання. В 2016 році виконавчий комітет прийняв рішення використовувати по-іншому. Місто від цього отримало приблизно 400 тисяч гривень на рік. Давалось підприємцю на 2 роки для того, щоб по закінченню цих 2 років провести відкритий інвестиційний конкурс, який на сьогоднішній день, по суті, і організовується такий конкурс. Будь ласка, будь-яка людина може прийти на цей конкурс, прийти в ньому участь. Тобто, до чого тут депутат Петришин? Тобто, ну, якщо у вас є краща пропозиція, будь ласка, виходьте з кращою пропозицією. Тобто цей конкурс ще не проведений, ще нічого не вирішилося? Та ні, звичайно, тільки прописуються умови конкурсу, все. Тобто, приходьте всі, хто хоче, приймайте участь.